Чеки з QR-кодом замість жетонів у метро, пластикова картка, а не паперові квиточки. Так, сьогодні ми поговоримо про електронний квиток, а точніше про те, скільки нам його обіцяли посадовці. Мене звати Тетяна Глєбова і це проект «Обіцянки Тетянки». Київський мер Віталій Кличко ще 17 вересня далекого 2014 року пообіцяв, що в Києві буде запроваджено єдиний електронний квиток на всі види громадського транспорту. Діджиталізація. Та сила ж не в словах, а в справах. Таким чином, ми... Ще в 15-му році кияни вже мали користуватися електронним квитком. Та на ділі виконання обіцянки зайняло часу ще більше, ніж Кличко вимовляв. Наступне питання, будь ласка. В червні 2015 року адміністрація міста звітувала про продовження запуску е-квитка. І тиша. Аж до січня 2016-го. В інтерв'ю тодішній очільник Київпастрансу Сергій Майзель розказав, що впродовж року система запрацює тільки в тестовому режимі. А це означає, що попередня обіцянка провалена. Та все ж столичні чиновники про наміри зробити квиток електронним не забули. Наступну обіцянку ми почули в листопаді 2017-го. Тодішній перший заступник мера Кличка Геннадій Пліс пообіцяв, що до кінця того ж 2017-го система запрацює на деяких маршрутах, а до середини 2018-го весь комунальний транспорт перейде на електронну систему обліку. Та вже за місяць Пліс пішов на підвищення, змінив КМДА на Кабмін. І завдання виконувати обіцянку перейшло у спадок до його наступників. Того ж 2017 року в автобусах, трамваях і тролейбусах почали з'являтися піонери електронного квитка – валідатори. Це прилад, який має знімати оплату з картки. Але з якої? Їх же немає. Арфи нет, возьмите бубен. 300 мільйонів гривень витратили тільки на технічне обладнання. 300 мільйонів гривень. Цікаво, це взагалі скільки? 1,2 мільярда – це приблизно 10 дитячих садків, 7-8 шкіл, до 200 кілометрів доріг. На ці гроші можна зробити. Дякую. Отже, 300 мільйонів – це десь 2 дитячих садочка, школа, ну і, може, один тротуарчик на Подолі. Більше року ці 300 мільйонів бездільно провисіли в тролейбусах, автобусах і трамваях. Адже в червні 2018-го ми все ще компостували, а не валідували. Ну їх нахер! Кличко! А на хіба нам взагалі той квиток? Ось, наприклад, коли систему почали впроваджувати у Рівному у жовтні 2016 року, віряни УПЦ Московського патріархату з іконами та хрестом пікетували міську раду, молитвою закликали депутатів не ухвалювати дьявольське рішення. І все ж гріховний пластик в Рівному з'явився. А ще раніше систему е-квитка впровадили в Тернополі. Цікаво, а що думають кияни? Я в метро частіше всього їжджу, тобто я користуюсь карточкою цією, і мені зручно. Не використовувати паперові гроші – це зручно, швидко. Зручно, тому що не треба кожен раз купувати. Мені дуже зручно було прикласти електронний квиток, і все. Про обіцянку згадали вже восени. 27 вересня 2018 року Віталій Кличко в етері однієї із радіостанцій пообіцяв: протягом місяця ми презентуємо електронний квиток. Нужно работать упорно, идти к своей цели, и, может быть, для этого понадобятся месяцы, может быть, годы. Презентацию довгоочікуваної «Київсмарткарт» призначили на 31 жовтня. В цей день в Києві проходив «Смарт-Сіті-форум». Кличко хизувався електронним квитком.
показав, як працюватиме валідатор і бортовий комп'ютер. Нарешті, за півтора роки ми побачили це інноваційне диво. Картку електронного квитка презентували. Щоправда, апарат для видавання квитків і карток зламався прямо під час презентації. Я зараз подивлюся, що там з карткою не так, тому що щось вона дуже довго це робить. Але дивно, щось дуже довго картка готується. Та систему все одно запустили, а виглядало це так. Валідатори в транспорті вімкнули, а картки не продавали. Саму ж картку обіцяли показати журналістам наприкінці грудня 2018-го. Всі зібралися в КМДА, та за декілька хвилин до початку презентацію перенесли. Незважаючи на ці перепони, ми впоримось. В січні картки так і не з'явилися, коли раптом. Так само неочікувано, як сніг серед зими для комунальників, в лютому з'являється новина. Запрацював єдиний електронний квиток для проїзду у метро і наземному транспорті. Поки що «Київсмарткарт» продається лише на кількох станціях метро та швидкісного трамваю. Поїхали подивимось? На сайті департаменту транспорту КМДА сказано, що «Київсмарткарт» можна придбати на станціях метрополітену. Зараз я на Майдані Незалежності. Іду купувати собі електронний квиток. А це той самий прилад, яким Віталій Кличко хизувався під час «Київсмарт-Сіті» форума. Це апарат, де можна купити електронного квитка. Але, як я бачу, не можна, адже він не працює. Написано, що картку можна купити в касі, тож піду відстою чергу. Доброго дня. А скажіть, а скільки коштує «Київсмарткарт»? «Картка» коштує 50 гривень. Ого. І ви можете поповнити цю картку на 50 поїздок. Скажіть, а картку я купую і це 50 гривень просто її вартість? Чи це як депозит? Це вартість картки. Ну добре, ну давайте. Ось вона, картка електронного квитка. Моя. Бачите, вона існує. Коштує, звісно, недешево, 50 гривень. І ще подивимось, як вона працює. О, бачите? А на цьому турнікеті вона і не працює. Напевно, тільки на особливих. Як картку електронного квитка користуватися? Дивіться, спеціально для смарт-карт є автомати з надписом «Смарт-карт». Я зрозуміла, тобто не всі, так? Да? Ні, не всі. На нашій станції іменно два автомати, прикладаєте карточку і проходите. Зараз спробую. На цьому турнікеті вийшло пройти. Просто певно, що не всі підлаштували під «Київсмарткарт», але все ж вона працює. Єдиний електронний квиток має діяти у всіх видах громадського транспорту. На метрі ми покаталися, тож поїхали на тролейбус. Цей прилад називається валідатор, і саме він має читувати у тролейбусах та трамваях оплату з отакої картки. Тож спробуємо. Оплата проїзду здійснюється в межах. Квиток дійсний. І що це все? Адміністративне правопорушення. Штраф.
Поки що не зрозуміло, як контролери перевіряють, чи людина завалідувала картку. Мають бути спеціальні прилади, але поки що їх немає. А як перевірити? Може, я не приклала. Як перевірити? Ну, я підходжу, спрашую. Чоловік говорить, я приложила. І ви вірите? Ні, при мені прилажують. Увага, тестовому ритму. Недійсний. Другий раз оплата не знялася. Напевно, саме так і перевіряють, чи завалідували картку. В Тернополі така сама картка коштує 20 гривень. В Харкові ще менше та підлягає поверненню. Питань насправді ще дуже багато. Картку мало де продають і не в усьому транспорті можна нею скористуватися. Але ось він – електронний квиток. Я тримаю його в руках, а це означає, що обіцянка виконана. Вистраждана, але виконана.